Докатався. На Сумщині судитимуть військовослужбовця, який ще взимку скоїв масову аварію. Нагадаємо, 29 січня важелезний Урал протаранив шкільний автобус. Учнівська маршрутка везла дітей на навчання, аж раптом згори вискочила військова машина і з неймовірною силою вдарила автобуси з дітьми. Внаслідок ДТП постраждало 13 маленьких пасажирів, найменшому з яких 4 рочки. До лікарні також потрапили 2 пасажири військової вантажівки. Розслідування у цій справі вела військова прокуратура Сумського гарнізону. Водію «Уралу» закидають порушення правил водіння та експлуатації машин. Досудове слідство наразі вже завершилося. Матеріали кримінального провадження передані до суду. Таке правопорушення карається позбавленням волі на строк від 2 до 5 років. Аварія сталася у січні, і лише через 2 місяці ця справа дійшла до суду. Яке покарання визначить судді, доки невідомо. Натомість у військовій прокуратурі Центрального регіону кажуть, подібні ДТП за участі військовослужбовців на автошляхах України дійсно трапляються, а тому відповідати за скоєне вони мають по всій суворості закону.